Коли я прийшла на посаду селищного голови і зрозуміла, що в нас наша команда пожежна – це не зовсім так як ми приймали пожежників, так що це наша місцева команда, якою ми опікуємося, яку ми утримуємо. Було дуже багато питань. Чи раціональне використання бюджетних коштів на пожежну команду, чи, можливо, це б ми краще використали в якісь інші цілі. Але ви знаєте, коли 24 лютого прийшло це жахіття на територію нашої громади, все відбувалося настільки швидко. Вже 27-го був перший обстріл, дуже такий потужний обстріл саме мирних мешканців, саме приватного житла. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в березні-квітні 2002 року, коли ворожі війська були біля селища Рогань, пожежна команда Роганської селищної ради продовжувала займатися своєю роботою, а саме гасінням пожеж. Було зроблено близько 30 виїздів на гасіння пожеж від попадання снарядів в житлові будівлі, автомобілі, господарчі споруди та інфраструктуру громади. Під час бойових дій особовий склад Роганської пожежної команди проявив себе з найкращого боку. Ніхто не панікував. Всі, хто зміг дістатися до роботи, добросовісно виконував свої обов'язки, працювали за себе і за того, хто залишився в окупації. Я дуже вдячна, тому що були дійсно жахливі такі моменти, коли було по декілька пожеж, коли після обстрілу на вулиці було по 2-3 займання, і тому вони настільки оперативно це все робили. Це було все ускладнено ще тим, що селище Рогань було на той час без світла, тому водопостачання також у нас не було. І хлопці були вимушені під обстрілом повертатися в селище Докучаєвське, набирати, поповнювати запаси води, повертатися. Але вони робили все, що могли. Спасали майно, спасали людей. І я за цей час, більше року вже війна, я максимально намагаюся допомогти їм. Я розумію, зараз більше розумію їхні потреби, більше, може, з якимось таким, знаєте, якби зваженим, може, розумію те, що вони просять. Це вони просять не для якихось там розваг і забаганок, а саме це, щоб їхня робота була більш ефективна, ми більше змогли надати допомоги нашим мешканцям, і наші мешканці були більш захищені навіть в таких страшних умовах, як воєнні дії. Тому я дуже вдячна, що саме ще до мене була створена ця команда, і я максимально приложу зусиль, щоб вона покращувалася, щоб покращилась матеріальна база. Навіть цей страшний період, цей воєнний, у нас покращення, дякувати всім міжнародним організаціям, які надають допомогу, волонтерам. У нас з'явився новий автомобіль, у нас з'явилося нове обладнання, яке нам надавали міжнародні організації. Це, я думаю, що це все буде спрямовано, і дійсно це кожен із мешканців нашої громади це відчує на собі, що вони більш захищені і більш якісно і швидко нададуть їм послуги, якщо це буде потрібно. Хочу подякувати колективу за самовіддану працю. Я ними пишаюсь. А зараз особовий склад продовжує займатися своєю основною роботою, а також працює з населенням по забезпеченню пожежної безпеки. Разом з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій ми їздимо в школи, приймаємо участь в заходах по вивченню і дотриманню правил пожежної безпеки в сучасних умовах життя. Дякуємо громаді за увагу до нас, забезпечення матеріально-технічної бази. Ми добре забезпечені пожежно-технічним обладнанням і готові надалі працювати на благо нашої громади.